Добрий день. Отримав посилку від Бай Валентини. Раніше в неї замовляв уже морозники, чимирники, очітки та гравілат. Ну і решту. Це ще додатково прислала. Це пан Стимон Карликовий. На відміну від своїх високорослих родичів, в нього сусвіття менше, але більш скупчене. Тому мені видається, він більш красивий за своїх високорослих родичів. А весь комусь подобається, щоб було таке ніби мережево, ніби хмаринке. Мені подобається більш таке, щоб більш скупчено було. Так. Хоча і василисники теж доволі гарні рослини. Так, це очіток Дазлер. Це, бачите, такий в нього сивенький відтінок, сизий, але буде більш насичений, такий більш сливовий. Дазл вам, якщо не помиляюсь. Така ціна 50 гривень очітка. Того пан Стимона карликового фіолетового кольору, що квітки, 40. З цінами можете знайомитися в неї на сторінці у Фейсбуці. Це золото ацтеків. Це жовтолистна Вероніка. Також це, о, це мені подобається. Це астранція. Астранція, назви не пам'ятаю сорт, але погляньте на це листя. Обожнюю все пістряве таке, строкате, як сорока. Погляньте. А цей, якщо не помиляюся, 65 гривень. Кущик гарненький. А ось, астранція. Написано, але теж не написано, який сорт. Ну, між цим. Також, а це що? Монарда якась. Уже по листю бачу, але не бачу. А, шалена бджілка. Я обожнюю запах монарди. Ще кажуть, бергамот садовий на неї. Або червона рута. Хоча це не має нічого спільного. Не з бергамотом. Окрім, віддалено нагадує запах. Та червоною рутою. Червона рута зовсім не те. Квіти розкішні, рожеві. Ні, шалена бджілка, здається, червоного кольору. У мене ще є. В двох місцях купував, тому що купував в Ізюмі ще до війни. Пропала. Або допомогли, точніше. Це магарун. Чи мача? А, макарун, макарун. Це макарун, це ромашка така махрова. 60 гривень. Ромашка. Це в нас, ага, тут два. Це також буде монарда. Монарда номер два. Це карликові сорти. Бачите, вони і зріст порівняно стає менший. Це буде номер один, я так розумію. Ні, монарда фіолетова. Монарда фіолетова, бачите, навіть листя таке легкий відтінок. Руб'янець має. Монарда фіолетова мені дуже сподобалось, тому що вона невисока, але такий насичений фіолетовий кольор вражав. Так, це що? Угу. Це лапчатка. Лапчатка це трав'яниста. Вона таким високим кущем росте, рожевим, не деревоподібна, не курильська. Курильський чай, ще кажуть. А це ні, це непальська. Здається так, непальська. Має рожеві квіти, не махрові, прості. Але теж цікаво. Подивимося, як буде розростатися. Так. І тут залишилося дві позиції. Ага, ні, не дві. Ще щось. Це. Ага, це дзвоники Лабонна. Відповідно, дзвоники Лабонна, значить, це туточки буде. Угу. Поки це відкладу. А це Лабелла повинна бути. Так. Лабелла. Той біленький, той синенький. Дзвоники гарненькі.
Так, а це монарда номер один. То що? Бачите, скупчена така. Вона низькоросла, карокова. Ой, цей аромат. І наостанок це астранція червона. Бордо. Угу. Астранція бордо. Ось так виглядає. Вона менші листя має за ту строкату варіагатну. Менш з тим все одно цікава рослина. Так що комусь подобалось, пакує вона, бачите, така малесенька корзиночка, але багато всього вміщається. Пакує компактно, щоб не гуляло по упакуванню коробці. Тому раджу замовляйте. Також, бачите, проробили отвори, щоб не спарилося, не попріло. Доходить все новою поштою швиденько. Дякую всім за увагу.